реформування сфер безпеки і оборони. Чи звертають увагу кандидати у президенти України на ці питання у своїх передвиборчих програмах? Ризики вибору, з якими викликами може стикнутися українське суспільство вже після президентських перегонів? Глобальний кліматичний страйк за майбутнє. На які проблеми активісти звертають увагу українського уряду? Про ці важливі актуальні теми впродовж години прямого ефіру. Це програма «Важливо про». Вітаю вас. Нагадую, що працюємо разом з вами, як і зазвичай, у прямому ефірі до нашої студії можна телефонувати безкоштовно за номером 0800 50 13 66 і можете поставити ті запитання, які цікавлять саме вас з приводу вже проанонсованих тем, гостям, які є в нашій студії. Вітаємо першого з них, це сьогодні Олександр Мосієнко, директор Центру військово-правових досліджень. Вітаємо вас. Вітаю. І різні аспекти передвиборчих перегонів і, зокрема, виборчих програм кандидатів у президенти ми досліджуємо і обговорюємо у цій студії, тому що важливо зробити нам, як громадянам, свій усвідомлений вибір. І сьогодні мова піде у нас про реформування оборонної сфери і взагалі військових питань, які є, власне, у пріоритеті і мають бути, так, у пріоритеті взагалі президентської програми і президентського бачення. І ми, зокрема, говорили вже тут про різні абсолютно аспекти. Це стосується і правозахисту, і екологічних питань, і деокупації, реінтеграції, і політики щодо окупованих територій. Але наскільки важливо, щоб взагалі питання, які пов'язані з оборонною сферою, знаходили своє відображення у програмних документах кандидатів у президенти? Ну, це надзвичайно важливо, тому що це, як на мене, сьогодні є ключовим для держави, яка перебуває в умовах війни, яка має анексовану територію Російської Федерації, агресію на Донбасі і постійно знаходиться, перебуває під тиском і загрозою з боку Російської Федерації. І ті виклики взагалі зараз, ну, якщо взяти глобальніше, світ трансформується настільки в 21 столітті, що все перед більшою кількістю країн стають виклики глобальної безпеки. І на них треба відповідати. Тому, звичайно, як на мене, питання безпеки і оборони, воно є ключовим. То розуміємо прекрасно, що багато кандидатів говорять там про тарифи, газ, про вступ до ЄС, можливо, там інші речі, там лібералізації, валютні реформи, тощо, тощо. Але мені чомусь здається, що дуже часто багато з них відводять питання армії і безпеки, якось, знаєте, другорядні. Вони про них говорять, але такі, ну, скажімо так, перше, про що говорять там, що ми зробимо там для економічних реформ, фінансових, армія, ну, там, зробимо те-то, те-то, ну, поступово ми приберемо корупцію, тобто загальні фрази. Ми там заберемо корупцію в військово-промисловому комплексі. Ну, добре, а механізм, як ви це плануєте робити, інструменти? Мені, наприклад, цікаво почути. Я впевнений, що багатьом громадянам теж. Можливо, не всім. Я не кажу, що це всіх цікавить 100%. Але, ну, якщо взяти потреби людини з нематеріальних, так, потреб, то про питання безпеки і оборони, воно на першому місці, і захисту завжди для кожної людини. Тому це важливо і потрібно про це говорити. Звичайно, в програмах кандидатів є пункти, які стосуються там і реформування Збройних сил і так далі. Але знову ж таки кажу, що мені часто здається, що вони не завжди в пріоритеті, на жаль, ці теми. Ну і було б, напевно, непогано, якби кандидати у президенти взагалі розумілися на цій сфері, так, і перш ніж щось обіцяти чи прописувати якісь певні положення, то, звісно, набагато важливіше, напевно, мати певний світогляд в цьому сенсі і взагалі якісь компетенції, що можна, ну, не до всіх, напевно, кандидатів таке сказати. Ну, безумовно, так. І крім того, що свій світогляд, треба просто мати хорошу команду фахівців, експертів, консультантів, які можуть підказати, які можуть створити якусь програму, запропонувати тому ж кандидатові, і вона дійсно буде хорошою. Тобто це надзвичайно важливо, щоб мати отаку команду саме в цій сфері, що стосується безпеки і оборони. І цьому, звичайно, приділяти увагу. Я ж кажу, що мені здається, ну це моє враження, що багато хто цього не робить із кандидатів. А от президента. Якщо говорити саме про функціонал як головнокомандувача, наскільки ця сфера, ми не так часто можемо про це почути, так, і наскільки ця сфера є відповідальною, і ці компетенції, наскільки мають бути серйозними і представленими у певному кандидаті у президенти? Сфера є надзвичайно відповідальною, тому що
в умовах війни, та не тільки в умовах війни, Верховний Головнокомандувач, він несе відповідальність персональну за воєнні дії, за дії в сфері безпеки і оборони, так само за реформування цього сектору. Ну, зрештою, у нас міністра оборони призначає президент, подає, точніше, призначає парламент, але ж за поданням президента, так само голову СБУ. Так само керівника, наприклад, служби зовнішньої розвідки, інших ключових безпекових органів і відомств. Тому, звичайно, це, скажімо так, має перебувати, ну, безпосередньо на контролі в президента. Ну, зрештою, президент через лінію РНБО, що було у свій час зроблено в Україні, практично щодня отримує відповідні зведення, так, з питань, що відбувається як в обороні, так і в безпеці держави і правоохоронній системі. Проводить щодо цього наради за участю секретаря РНБО і міністра оборони, начальника Генштабу, інших представників силових відомств. Ви ж прекрасно розумієте, що на цих нарадах треба, бодай, вміти аналізувати ситуацію, ті дані, які вам доповідають, і робити з них висновки, і, можливо, спільно навіть, не одноособово, але спільно з цими людьми ухвалювати якісь рішення. А іноді навіть брати відповідальність і одноособово ухвалювати рішення, і не боятись нести за них відповідальність. Посада зобов'язує, розумієте? Ну, якщо людина йде на цю посаду, вона повинна бути готова нести відповідальність за свої дії. І це надзвичайно серйозно, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що... Як казав, приписують принаймні цю фразу Наполеону, що це гірше трагедії, бо це помилка. І іноді помилкові дії політичні можуть призводити до важких трагічних наслідків. Тому, звичайно, я не кажу, що з народження людина має розуміти, що таке безпека і оборона, чи навіть там в свідомому віці. Але принаймні вчитися цьому і прагнути це знати, якщо людина претендує на якісь посади, тим більше на найвищі, вона просто зобов'язана, як на мене. В тому числі, да, за допомогою підбору команди, фахівців, бо це надзвичайно важливо. Все-таки, як кажуть, свита робить короля, як би там не було. Це теж важливо, але самому прагнути вникнути в ці процеси, робити висновки, правильно аналізувати, звичайно, це потрібно. Але це теж навики, які потрібно розвивати в собі, в тому числі. І от, до речі, деякі кандидати у президенти, зокрема, будемо говорити сьогодні про програмні документи лідерів деяких, так, згідно з соціологічними дослідженнями, яких ми можемо так назвати, апелюють досить часто до стандартів НАТО, що потрібно реформувати і продовжувати це згідно зі стандартизацією НАТО і, власне, в такий спосіб робити українську армію міцнішою, наскільки це дійсно правильний шлях. Тому що я такі заяви бачила, звісно, і в Тимошенко, і в Зеленського. Ну, і розуміємо, що програмні передвиборчі всі положення чинного президента теж з цим збігаються. Ну, тобто, розумієте, в мене от складається враження, я ж тут не займаюся агітацією, але от інші кандидати збираються, як би там не було, реалізовувати програму поки що діючого президента. Бо він, в принципі, незважаючи на спротив, вона розпочата. Що стосується стандартів НАТО? Дуже загальна фраза, підхід, формулювання, який теж в програмах не наповнюється змістом. Ну, наприклад, стандарти ж є різні. Починаючи з технічних регламентів, моментів, це сумісності снарядів і калібрів, це те, що робиться зараз по зброї, але більшість країн ще повністю натівські не перейшли на ці стандарти, їх не імплементували. Наприклад, сусідня Польща. Класичний приклад, коли президент каже, що ми повинні відмовлятися від зброї радянського зразка. На секундочку, Польща була прийнята в НАТО в 1999 році, 20 років тому. Це їм не заважає до сьогоднішнього дня вести програму переходу на стандарти. І ніхто їх за це не критикує. Найважливіші стандарти, які мають бути імплементовані, це стандарт управління і це стандарт організаційного формування і забезпечення армії. Оці два стандарти, вони найважливіші. Управління – це дійсно натівський стандарт, це те, до чого зараз іде Україна, я маю на увазі цивільний міністр оборони, його заступники, це цивільний контроль за сектором оборони, це розподіл посад головнокомандувача і начальника генерального штабу. Далі, організаційний принцип – це те, що зараз теж робиться по бригадному принципу, формуються військові частини, роди військ і з'єднання, створюється сержантський корпус. Тобто це поступово те, що має бути виконане в організаційній. І питання забезпечення. Ну, це важливе питання, з яким ми поки що недоопрацьовуємо. В принципі, ми по багатьом недоопрацьовуємо, але треба визнати, що робота йде, хоча проблем є багато. Але що стосується забезпечення, ну, у нас є проблема в тому, що поки що у нас, на жаль, бюджет Збройних сил – це бюджет проїдання. Тобто ми
не вписуємося в стандарти НАТО, тому що стандарти НАТО чітко передбачають бюджет приблизно 50 на 50. 50% на утримання того, що є, 50% на розвиток, в тому числі на нову техніку і озброєння або модернізацію існуючої. У нас десь викривлено 70 на 30, а то й 80 на 20. От якщо зараз подивитись, на користь як тільки забезпечення і утримання того, що є. Хоча, якщо ми подивимося на цифри в грошовому вираженні, то зрозуміло, що ми на озброєння зараз виділяємо більше, тому що якщо в 2014 році виділяли тільки 500 мільйонів, зараз майже 18 мільярдів гривень. Ну, ми розуміємо, війна, так, війна, вона зобов'язує, люди почали платити збір військовий тощо, але в будь-якому випадку я вважаю, що це вже є плюс. Тобто, якщо ми там мали якийсь відсоток 2, то зараз мати 15-20% на озброєння – це вже добре. Ну, а той напрямок, в якому ми рухаємося, це поступовий процес, чи його можна зробити за допомогою, можливо, якихось законодавчих ініціатив або якихось виконавчих інструментів більш швидким, от, щоб вирівняти на оці 50 на 50? Це, розумієте, це процес можна, звичайно, пришвидшити. Він часто гальмується, і він гальмується, що з прикрістю доводиться визнавати, іноді спротив відчувається саме від військових. Я маю на увазі не рядових військових, а військових серед командування. Класичний приклад – це, наприклад, те, що казав от зараз полковник Кривонос, якого призначили заступником секретаря РНБО, який, завдяки зусиллям якого, титанічним, в тому числі, в Україні були створені сили спеціальних операцій. Він чітко казав, що у нього ж виникав конфлікт з начальником Генерального штабу Муженком, який чомусь вважав, що ці сили не потрібні. Чому? Це ж реформа за натівським стандартом. Як в умовах війни державі не потрібні сили спеціальних операцій? І честь і хвала Кривоносу, що вони це зробили. Але як вони зробили? З виходом на першу особу на Верховного Головнокомандувача. Ну не може так реформа йти, коли на будь-які дії, на створення чогось, нам обов'язково потрібна згода президента. Воля президента. Незалежно від його прізвища. І тому цей спротив певний є. Подивіться по закону про безпеку і оборону, який от набув чинності там кілька місяців тому новий. Він же ж майже 2 роки. Був готовий проєкт і розглядався так чи інакше, підкориговувався. Ну все чому? Тому що теж намагалися спустити на гальма, тому що теж передбачає організаційну реформу. Так? І ну, є ж розуміння багатьох людей, що можливо через цю організаційну реформу буде певна оптимізація, а це означає скорочення певних посад. Ну, розуміємо, прекрасно, не хочеться втрачати. Є інші труднощі, нерозуміння того, а що ж буде далі, якщо ми введемо цю систему управління? Хтось втрачає не посади, а повноваження урізаються комусь. Комусь вони передаються. Виникають конфліктні ситуації всередині оцього такого закритого військового клубу. І я вам скажу, що в військовій сфері надзвичайно важко проводити будь-які реформи, тому що, як би там не було, певний спротив у цієї старої школи, він є. І це правда, що досить часто доводиться долучати перших осіб держави, для того, щоб, заручившись їхніми повноваженнями і авторитетами, просто щось перепрошую проштовхувати. Інакше там деяких посад буває просто недостатньо. Тому це надзвичайно важливо. І це не просто це все рухати, але воно поступово все-таки не стоїмо на місці. І от ще один аспект, це стосується умов служби військових у армії. Наприклад, у Зеленського зазначено в програмі, що професійна армія має стати школою лідерства і свободи. Це має бути престижна служба, де отримані навички і знання будуть успішно застосовані. Тобто такою загальною фразою досить все зазначено. І у Тимошенко, наприклад, пропонують ввести новий контракт для військових взагалі. Тобто там якісь прописати, можливо, особливі умови. А наскільки важливо на це робити взагалі наразі якісь ставки? Тобто покращувати умови самої служби і обіцяти це. Дійсно це має потенціал зараз і це дійсно важливо? Ну, ви ж розумієте, що тут теж багато популізму, як і в інших сферах. Тому що я теж не проти, щоб українським військовим платили щонайменше 1000 євро. Я, наприклад, я це категорично підтримую, не просто там старшим офіцерам, а рядовим і сержантам. Я тільки за. Але чи можливо чим? Це виконати бюджет. В умовах бюджет бюджету? Є на це? Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що треба дивитися, виходити з того, що, перепрошую, на секундочку утримувати майже 250 тисяч Збройних сил чисельність.
і ще інших військових формувань, на це треба гроші. Крім того, щоб ці зарплати підвищувати, треба платити те, що гарантовано вже і так. І вони поступово підвищують. Вони зростають недостатньо, як на мене, і не так швидко, але вони підвищуються. Є питання і проблеми з соціального забезпечення. Наприклад, ну то ж будівництво житла, це, мені здається, ну давно вже ця проблема при всіх міністрах. Була. Їх намагається її вирішувати, все-все, ну поступово вона зрушується з місця, але багато все ще є військових, які не забезпечені гарантованим службовим чи постійним житлом. На це теж треба звертати увагу. Чи тут робота ведеться? Ну, розумієте, дійсно хочеться, щоб військова служба була престижна і все більше домінувала там складова контрактників. Я, наприклад, прихильник того, щоб армія якомога більше була професійною. Натомість, ну, якщо ми зменшуємо частково там особовий склад, ми даємо змогу ці ж кошти залучати на модернізацію зброї, на підвищення заробітної плати і на те, щоб український солдат був добре екіпірований, зброєю, амуніцією захищений. Це теж один із підходів. І деякі кандидати в президенти про це говорять, що ну нам дійсно це потрібно впроваджувати поступово. Є інший підхід, так? Говорять, що нам треба велика армія, і нехай вона частково складається зі строковиків. Такий підхід теж є. От, наприклад, мені цікаво, як деякі кандидати бачать собі, да, там. От, наприклад, Гриценко каже, я там за контрактну армію, Зеленський там каже, ну, я так розумію, тяжіє. Так, тяжіє. Ну, я так розумію, тяжіє. Тимошенко пропонує новий контракт, очевидно, теж хоче поліпшити умови служби. Ну, Порошенко каже, що да, поступово теж треба більше підвищувати контрактну сферу. Ну, тобто, але... Тут нібито бачення збігається. Бачення збігається, але, ну, знову ж таки, я ж кажу, що прихильно. Ми повинні йти до того, що, як би там не було, поступово готуватися до того, що ми маємо переходити на контракт. Але це стратегічна реформа. До якої... Це не можна зробити швидко? Ну, на це потрібно період від 3 до 5 років. Залежно від того, який буде бюджет виділятися, як швидко він буде наповнюватися, які завдання будуть ставитися відповідно до стратегічних документів і воєнної доктрини перед Збройними силами. Так, які акценти будуть робитися. Ну, тобто, скільки ми будемо виділяти на озброєння, і так далі, і так далі. Комплексне рішення. Якщо це буде зрозуміло, ну, це питання дискусії, звичайно. Можна говорити і про те, що ми там за 5 років дійсно можемо перейти на контрактну основу. Питання цивільного контролю. Ще теж хотіла поцікавитися вашою думкою з цього приводу. Тобто, ми вже знаємо, що оголошено ніби курс на це, так, угу. На те, щоб можна більше залучати представників громадськості до того, що відбувається в Збройних силах України. Але насправді, ну, в програмних документах я взагалі про це нічого не бачила. Ну, напевно, це просто таке спеціалізоване досить питання, так? Але чи варто йому теж наразі приділяти увагу, і щоб все ж таки цього громадського контролю було більше? Звичайно, це є один із моментів теж якраз натівських стандартів, про що всі говорять, про стандарти НАТО. Ми повинні посилювати контроль громадський і цивільний. Йдеться тут не тільки про контроль громадських організацій, об'єднань, там, експертних середовищ, що теж важливо, а й контроль з боку, наприклад, народних депутатів, з боку того ж міністра оборони, який має бути цивільним, з боку інших відомств, прем'єр-міністра. Так? А тепер давайте подивимося, як у нас це відбувається. У нас це відбувається не на належному рівні. Хто може проконтролювати «Укроборонпром»? Виявилось, ніхто. В результаті. І це велика проблема. Підприємство, концерн, який зосереджує понад 100 оборонних підприємств. Точніше, контролюють, але з точки зору вигоди. Так, да, от бачите, і це ж велика проблема, її треба вирішити. Ну, якби не вибори і не цей корупційний скандал, невідомо ще скільки ми в такому стані воно протривало. Добре, що це дало поштовх дійсно до реформ. І цьому теж є спротив. Треба визнати, що навіть на деякі запити окремих народних депутатів з «Укроборонпрому» не надавалась повна інформація. Це народні депутати з профільних комітетів. Що говорити, наприклад, про мене, якщо я звернусь з запитом? Я отримую дві загальні фрази, там, речення, відписки. І так не може бути. Сектор оборони і безпеки, він має бути контрольований. Ті, хто каже, що він має бути закритим, бо так роблять більшість, переважна більшість держав, це не так. І Америка відкриває інформацію, і Ізраїль відкриває інформацію. Звичайно, крім тієї, що становить державну таємницю. Яка є секретною. Є певні оборонні розробки, все їх треба і доцільно тримати в державній таємниці. А те, що стосується закупівель? А те, що стосується закупівель, те, що не стосується державної таємниці новітніх технологій, треба відкривати.
І це нормально. Розумієте, з одного боку, завжди знайдуться ділки, які на всіх війнах, в всі часи будуть наживатися. І Україна тут не стала виключенням. Але старатися унеможливити і максимально мінімізувати ці ризики, звичайно, потрібно. Ну і що в цьому сенсі теж працюватиме правоохоронна система, теж ми на це не перестаємо сподіватися. У нас все більше органів стає, тому звичайно, і сподіваємося, що будуть ефективні. Винних буде встановлено, і вони нарешті понесуть відповідальність. Ми будемо принаймні зі свого боку це обговорювати і тримати теж у фокусі нашого зору. Дякуємо вам за розмову. Олександр Мосієнко, директор Центру військово-правових досліджень, був гостем нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». Зараз ми подивимося рекламу, після чого повернемося до цієї студії вже з новим гостем і новою темою. Дочекайтеся.